Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Прийшов він у магазин, просить продавщиці: кухлик, Люба, покажіть, той, що тут із краю. Продавщиця: что? Чого? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку вушка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і наступив брови. На Україні живемо, не знаємо мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, на черта мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда мої є корови. Бідна має язика та не знає мови. Дякую.